Дерево буквально лежить у квартирі. Жителька 4-го поверху будинку на вулиці Незалежної України, 73, Олена Сотнікова, показує наслідки негоди. Розповідає, дерево впало близько 8-ї години вечора 15 квітня і пошкодило балкони з 3-го по 5-й поверхи. Там лягла рама вперед, там все лежить на моєму кондиціонері, там побиті окна. Ми вчора визвали поліцію, составили протокол, ми заявку 1580 всі оставили. Ми сьогодні позвонили в управляючу компанію, вони сказали, що це не наша вина. Олена розповідає, ще рік тому залишила заявку про це аварійне дерево керуючій компанії, аби його спиляли. Приходив Зеленхоз. Пообмітив якими-то галочками, це оставили. І я тепер не знаю, хто мені буде розміщати ущерб. Воно лежить у мене в квартирі. Ось це мій балкон. А це вулиця Сергія Синенка, що у Дніпровському районі міста. Унаслідок негоди тут також пало дерево поблизу будинку. Місцева жителька Аліна каже, в цей момент заходила з дитиною до під'їзду. Мы с ребенком только прошли мимо этого дерева, и в эту секунду мы заходим в подъезд, и в эту секунду просто хруст на весь двор, я поворачиваюсь, это дерево лежит. То есть несколько секунд разницы, могло случиться непоправимое. За словами жінки, щодо цього аварійного дерева зверталися до контакт-центру 1580 ще в серпні 2022 року. Приехала комиссия, обнаружили, что у нас 7 аварийных деревьев, которые нужно полностью под корень убрать. За это дерево заявки стабильно подавались от всего дома, раз в неделю точно. В конечном итоге в марте месяце нам обещали именно это дерево убрать, его не убрали. Нас игнорировали, потому что дупло там сухе вже було. И тут дети, мы тут сидимо, як це... Нас не поубивало, то я не знаю. И вот этот тополь может упасть мне на балкон, и там два сухих. Никому не надо, верхушки пообрезали, и все, их надо спиливать, эти тополя. За словами виконувача обов'язків голови Дніпровської районної адміністрації Володимира Грянистого, аварійні дерева видаляють згідно з графіком і за наявності грошей з міського бюджету. Загалом, внаслідок негоди у Запоріжжі міська влада отримала понад 200 заявок щодо повалених дерев. Наразі на 16 годину зафіксовано в 1580 248 звернень з приводу впавших дерев і гілля. Але були і інші звернення, тому що у нас було вчора 15 аварійних відключень електроенергії. Наразі вже 9 опрацьовано. Також ще були пошкоджені дахи у людей і у приватному секторі, і у багатоквартирних будинках. Десь зовсім немає покрівлі, десь пошкоджені покрівлі. Дар'я Пасічник, Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Владислав Кещук. Суспільне. Новини Запоріжжя.